Ризикувати цього скликання обрали 64 депутати. Присутні 26 депутатів. Це складає менше половини складу, обраного складу. Тому ці рішення є недійсними і розпочинати за відсутністю кворума розпочинати роботу, на жаль, ми з вами не можемо. Тому всі ті питання, котрі ми планували розглянути сьогодні, перенесемо на наступну, на чергову сесію. Я вам вдячний за роботу. До побачення. Я би зауважила на тому, що позачергова сесія фактично не готувалася виконавчими органами Криворізької міської ради. Зокрема, це виявилось в тому, що депутатам на електронну пошту, як зазвичай, не прийшли проекти рішень, не прийшов порядок денний. Єдиний документ, який ми отримали, це було розпорядження Криворізького міського голови про скликання позачергової сесії, де були вказані ті питання, які ми просили внести. Ні проєктів рішень міська влада не готувала, і з цього можна було зробити висновок, що сесії не відбудеться як такої, тобто це прогнозований сценарій. Якщо б прийшла БПП, якщо б прийшли в повному складі Батьківщина і присутність цих двох фракцій, які вважаються демократичними, вона б дозволила нам провести сьогодні сесію. Я не знаю, там регламент, що там готував Вілкул, що він не готував. Це не важливо, але місту потрібно було отримати інформацію, чому це відбулося. Що робити сьогодні, що робити зараз, бо зима ще не почалась насправді. Нас надали ті квоти на газ, не надали ті квоти на газ до теплоцентралі, ступінь готовності нульова, у нас зараз 60% аварій, надали, вимкнули і якийсь ми хаос отримали. І оця сесія повинна була стати першою до чергової сесії, де люди отримали елементарну інформацію, що відбулося, чому, хто винен. І я б закликав взагалі звертатися до правоохоронців, поки всі справи на контролі в адміністрації президента, в кабінеті міністрів, який, до речі, кабінет міністрів відповідальний за ситуацію в теплоцентралі, бо він через фонд держмайна безпосередньо керує все це. Паспорта готовності державного підприємства «Теплоцентраль» до опалювального сезону не отримано на сьогоднішній час. Його взагалі нема. Я б хотів побачити на наступній сесії діти криворіжці, які, якщо не за нас, не за когось, не за владу, за себе переймаються, чому вони не задають питання, чому це відбулося і хто винен за це відповідати. Город на грані дійсно якогось теплового колапсу. Чому? Тому що навіть якщо подадуть тепло і подають тепло, то сети не выдерживают. На момент сегодняшнего утра информация о 500 домах, где тепла нет. И эта информация растет. Так, простите, халатно отнестись к своим обязанностям, но со стороны Мисвыконкома, и также я скажу о всех, ОПА-блок и те, кто не явился. Мы могли спокойно сегодня провести сессию, мы могли разобраться в этом вопросе. Сессия должна была просто создать комиссию, которая бы принимала заявление. Да. В общем-то, заблокирован процесс разбирательства, заблокирован процесс принятия оперативного решения. Ну, а для чего это делается? Для того, чтобы авось как-то войдем в отопительный период, и люди забудут, но ситуація доволі-таки критична. Фракція «Самопоміч» внесла два проекти рішення, де ми абсолютно чітко визначаємо той механізм, який хотілося б задіяти для забезпечення теплопостачання в місті. Зокрема, вимагаємо від міського голови впродовж тижня запустити і доєднати до системи теплопостачання всіх об'єктів. Це перше. По-друге, розпочати, створити контрольну комісію міської ради і розпочати службове розслідування стосовно відповідального за ЖКХ,
заступника міського голови пана Катриченка Олександра. От, він сьогодні так дуже чарівно посміхався в сесійній залі, мабуть, що його це тішить, ця ситуація, але людям, які замерзають в своїх домівках, їм абсолютно не до сміху. І друге, проєкт рішення, який був внесений, він стосується якраз проведення аудиторської перевірки заборгованості комунального підприємства «Криворіж Тепломережа» перед державним підприємством акціонерне товариство «Криворізька теплоцентраль». От, і відповідно пошук альтернативних можливих варіантів, але на основі економічної оцінки, задля пошуку варіантів виходу із теплової кризи, з теплового колапсу міста Кривого Рогу. Алло,